надія наша. З міста Галич, третя премія, лауреат Кришталевих Ворон. Вітаємо, Аліночко. Нагородження гран-прі фестивалю, найосновнішого призу. І цьогоріч це безпрецедентно, тому що обидва гран-прі залишаються в категорії вокал. Можете собі уявити? Отже, дозвольте на цю сцену під ваші бурхливі оплески, які вже лунають, запросити Назарія Яцишина з Івано-Франківщини гран-прі фестивалю номінація «Вокал», гран-прі Кришталеві Ворона 2015. Ми пишаємося вами, Назарій. Отже, таке чудове Ворона, розцицьковане, отримує Ванеса Стойко з міста Виноградів. Гран-прі фестивалю номінація «Вокал». Я по-щирому, по-доброму заздрю, тому що я бажаю вам побути тут на моєму місці і бачити ці емоції. Ось так, з ветра. А також естрадоспівачка, яка прийшла. Що ти відчувала, коли ти дізналася, що ти перемогла? Ну, я не можу сказати словами, як я. Я дуже рада. Ти сподівалася, що ти отримаєш такий приз чи ні? Ні. Тепер маю казати, що нікого. Помер мій вчитель Андрій Андрійович Кріга, і тепер всю програму я сама робила. Отже, то, що ти зараз, власне, так перемогла, очевидно, є заслуга Андрія Андрійовича десь, да, велика. Так. Да? Виходить на сцену, і я думаю, вона хвилюється. Ну, я думаю, що прежде всего это талант. Это талант и, наверное, тот дар, который передал ей Андрей Грига. Он со временем, знаете, это как семечко. Посадили семечко, полили водичкой, и потом выросло растение. Я могу сказать, положа руку на сердце, что Ванесса единственная певица в этом году, которая заставила меня пустить такую скупую мужскую слезу, да. И я вижу в ней потенциал, ну, будем так говорить, великой певицы.